У темряві. У Дніпрі почали вимушено вимикати зовнішнє освітлення. Через ракетні атаки по наших енергооб'єктах місто заощаджує електроенергію. Відтепер на вулицях темно з 19-ї, а на мостах – з опівночі. У Сутінках зростає ризик травмування та аварій. Як убезпечитися на вечірніх вулицях Дніпра, поради збирала Ніколь Савченко. Для Дар'ї міські дороги перетворилися на смугу перешкод. Дівчина повертається додому пізно. Спочатку їде на метро, потім трамваєм. На транспорт доводиться чекати в темряві, говорить Дар'я. Нещодавно я напоролась на стовп. Просто я йшла, темрява, я йду, і просто ці стовби, не знаю, для машин чи якісь паркувальники. Я просто ногою на нього налетіла, в мене розірвався пояс на плащі, в мене синець на нозі просто величезний. У темряві пішоходи непомітні для водіїв, тому кожен зараз має подбати про свою безпеку. У патрульній поліції акцентують, у пригоді стануть флікери – спеціальні світлоповертальні елементи, брелоки, браслети, значки або наклейки, які відбивають світло. Це не просто світловідбивачі, це те, що зараз реально рятує життя. Не просто так 2 роки тому було внесено зміни до правил дорожнього руху, в законодавстві, те, що пішоходи зобов'язані використовувати світлоповертальні елементи. Придбати флікери можна в інтернет-магазинах, велосипедних, спортивних та туристичних крамницях. Найдешевший варіант – світлоповертальна стрічка-браслет. Коштує такий помічник майже 100 гривень. Вона, в принципі, сама по собі згортається, згинається. Її можна вчепити як на там якийсь рукав, так можна вчепити на, наприклад, рюкзак. Врятувати життя на темних дорогах допоможуть ілюмінесентні брелоки. Вони – до 200 гривень. 400-500 доведеться витратити на клейкі світлоповертальні стрічки. Радять експерти й повсякденні аксесуари обирати з люмінесентними вставками. Є світловідбиваючі елементи там по периметру, а також на резинці. Це не в усіх виробах такі речі є, але ви можете завчасно собі передбачити. Фахівці розповідають, з увімкненими ближніми фарами водій помічає пішохода з 20-25 метрів. Флікери ж збільшують цю відстань до кілька сотень метрів. Якщо пішохід має на собі світлоповертаючі елементи, то відстань його видимості вона значно збільшується до 130-150 метрів. А з дальнім світлом фар водій може помітити людину, яка переходить проїзну частину від 300 до 400 метрів. У темний час доби дніпрянам також радять запастись ліхтариками. Можна придбати звичайний або налобний, на батарейках або акумуляторі. Ціни на ліхтарики стартують від 500 гривень. Набагато зручніше з точки зору, зараз багато хто використовує там смартфонами, десь там собі підсвічує. По-перше, смартфон не вистачить там надовго, просаджує батарею і так далі. По-друге, знову ж таки, це не настільки безпечно його, мабуть, носити в темноті, враховуючи, що є не всюди рівні асфальти. На темних дорогах неабияке значення має й одяг. Краще за все знайти у шафі найяскравішу куртку. А від вбрання темного кольору зараз ліпше відмовитися. Якщо дозволяє бюджет, варто придбати спеціальну одежу із люмінесцентними вставками. Це може бути там навіть елементарно якісь і шкарпетки з елементами світловідбиваючими. Тобто, якщо ви десь там, я не знаю, на якомусь ровері там крутите педалі, штани, чи це якийсь верхній одяг, там шапка, головні убори, будь-які там мультифункціональні пов'язки і так далі. Журналісти відкритого теж дотримуються правил світлобезпеки. Маркуємо себе у темний час доби, екіпіруємось яскравим одягом із флікерами. Ось вдягайте куртку з світловідбиваючими елементами для маркування в темний час пори доби, а також ліхтар для освітлення, маркувальна стрічка і рюкзак з елементами світловідбиваючими для переміщення безпечного по місту. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».